Увага! В Одесі та в Одеській області запроваджено подовжену комендантську годину. Розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка на території міста Одеси та області запроваджено подовжену комендантську годину з 22 години 00 хвилин 8 травня 2022 року до 5 години ранку 10 травня нинішнього року. Заборонено перебування людей у зазначений період часу на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Робота транспорту. 9 травня буде зупинена робота залізничного вокзалу Одеси та автостанцій і автовокзалів, розташованих на території Одеси і Одеської області. Не працюватимуть приміські та міжміські автобусні маршрути на території Одеської області. В місті Одеса буде забезпечено чергування рухомого складу комунального підприємства «Одесміськелектротранс» на основних маршрутах міста. Переміщення пішки громадським та особистим транспортом обмежується та дозволяється лише за наявності документів, що засвідчують необхідність такого переміщення, направлення на лікування, посвідчення про відрядження, посвідчення працівника підприємства, безперервного циклу тощо. Робота підприємств та організацій. Без змін в місті Одеса та Одеській області працюватимуть підприємства та організації критичної інфраструктури, швидка допомога, ДСНС тощо. Лікарні та аптеки працюють в штатному режимі. Забороняється робота та відвідування ринків, закладів громадського харчування і кафе, ресторанів, торгівельно-розважальних закладів, парків відпочинку, спортивних закладів, магазинів, торгових точок та АЗС. Дозволяється проведення весняних польових робіт, вигул та випас домашніх тварин і худоби за наявності не більше 3 супроводжуючих людей, а також дозволено переміщення для забезпечення заходів щодо забезпечення їжею та лікування тварин. Проведення запланованих поховань та пов'язаних з ними ритуальних заходів дозволяється за наявності мінімальної необхідної кількості присутніх близьких родичів та друзів. Вигул собак дозволяється поблизу будинку, не віддаляючись від місця проживання, з максимально коротким часом прогулянки. При собі мати документи, що засвідчують особу. Ще раз наголошуємо. Комендантську годину запроваджено на території Одеси та Одеської області з 22 години 00 хвилин 8 травня 2022 року до 5 години ранку 10 травня нинішнього року. Одеська обласна військова адміністрація звертається з проханням до одеситів і мешканців області з розумінням ставитися до введених обмежень і не порушувати їх. Такі заходи необхідні в першу чергу задля вашої безпеки, що тим самим збереже ваше життя, життя ваших рідних і близьких, бо наслідки можуть бути фатальними. Бережіть себе!